Пожежа вирувала на вулиці Купала у місті Дубно, через що спалахнув вогонь ще не встановлено. Але коли рятувальники приїхали до оселі погорільців, вогонь вже встиг наробити значної шкоди. Нищив дах господарчої будівлі та автомобіль Рено Кенго. Під час розбору конструкції будівлі було виявлено два газових балона, які внаслідок сильної температури нагрілися та представляли собою небезпеку. Після охолодження балони було винесено в безпечне місце. Вдалося врятувати два житлових будинки та легковий автомобіль «Кіа».